Зараз глянемо більш дрібно працю з редактором матеріалів. Отже, ми його маємо змогу визивати за допомогою кнопки M на клавіатурі, або за допомогою головного меню «Рендеринг». Ви бачите, тут два варіанти редактора матеріалів: Slate Material-editor, -матеріал у якому ми, звісно, працюємо, та інший варіант, так назв... названий «Компакт». Компакт більш старіший варіант, в ньому була праця спочатку з основання самого 3D Max, і він виглядав ось таким виглядом. Усі налаштування матеріалів вони розташовано були, були нижче. та Нам приходилось для того, щоб дістатися до деяких властивостей. Переходити з рівня на рівень та таке ін, інше. А, отже, ми будемо користуватись вже Slate Material Editor, тому що цей Material Editor інтерфейс а, найбільш сучасний, та а, налаштування для більш комфортної праці у нас є саме а, у цьому типу. Як ви бачите, інтерфейс складається з панелі інструментів, бібліотек об'єктів рядку, рядку стану, та у правої частини існує, як у видовому екрані, панель навігації, тобто інструмент збільшення-зменшення, інструмент збільшення або зменшення рамками обраття. Та переміщення. Ми будемо користуватись не, не панелью інструментів, ми будемо користуватись перекрутчиком ну, мишкою для навігації. Зажимаєте прокрутчик мишки. Ми інструмент панорма, панорамування вмикаємо для того, щоб, наприклад, масштабувати колеса мишки. Якщо ви натискаєте кнопку Z на клавіатурі, як і у відовому екрані, ви маєте змогу. Встановити об'єкти, вписати їх в екран. З правої частини у нас панель властивості та навігатор. Ви бачите, за навігатором теж можливе пересування. А отже, розглянемо більш дрібніше. Наприклад, у нас є якісь налаштування. наших елементів. Ось якийсь матеріал звичайний, є якийсь матеріал, що містить так звані дочірні ноди. Тобто, в даному випадку, це якісь карти. А переглянемо, як виглядають інструменти, що у нас надані. Ну, а вже ж ще головне меню існує. Інструментарій Перша – Select Tool, тобто інструмент, який дозволяє виділяти за допомогою, наприклад, рамки, декілька елементів, можливо, пересувати обраних, або за одним деяким елементом. Втора кнопка, яка у нас є: Pick Material from Object, тобто обраття матеріалу з об'єкту у сцені. наприклад, у нас є якийсь матеріал на меблях. Додаємо. І цей матеріал у нас автоматично ось він виводиться, що містить якусь текстуру деревини і ще якісь налаштування. Далі, у нас є наступна кнопка. Вона у нас активується, якщо є якийсь обраний Елемент, ну, нехай буде ось а, кришка стільця. Якщо у вас в сцені є обраний елемент, у вас буде, а, буде активний, а, буде активною кнопкою Assign Material to Selection, тобто додати матеріал до видаленого об'єкту. Натискаємо цю кнопку і бачите, матеріал було додано до цієї кришки. А, є кнопка з плюсиком put матеріал to сцен, тобто а, цей матеріал додати до сцени. Цей матеріал додати до виділення. Далі у нас з вами є кнопка а, Видалити обрано. Тобто, якщо у вас якийсь матеріал обран, його можливо видалити. Ну, Матеріал або будь-інший матеріал. Якщо ви обираєте, то за, за допомогою піпетки цей матеріал можна обрати із сцени. Тобто це не видалення взагалі цього матеріалу, а, і із Оглядача і із об'єктів. Він усувається з інтерфейсу, де ми А Ми маємо змогу взагалі обрати всі елементи та їх видалити, якщо у вас не вистачає місця або ви заплутались у мішаніні налаштування якихось матеріалів. Вони нікуди не видаляються. Вони існують на об'єктах об у сцені, якщо ви їх додавали до об'єктів у сцені. І вони видаляються взагалі, якщо ви не встигли застосувати ваші елементи до якихось об'єктів. Отже, будьте уважними під час видалення та налаштування матеріалів. А далі а у нас є кнопка, яка має назву Move-childer. Якщо ви активуєте цей перемикач, у вас а, основний матеріал буде рухатись а, з дочірними матеріалами. Тобто, ось, якщо у вас а, якась складна система налаштувань матеріалу, вам буде зручніше пересувати його та розповсюджувати. Разом із дочерніми нодами. Це теж дуже важливий елемент. Але, щоб не вмикати-вимикати цей режим, у нас є можливість користуватись гарячими клавішами. Отже, гаряча клавіша для руху у цьому режимі це Ctrl-Alt. Ви затискаєте дві Кнопки Ctrl та ALT та рухаєте ваші матеріали складні. А, далі, у нас з вами є перемикач, а, який має назву High-NUsed Note Slots, тобто, а, скрити не використовуємо слоти у виділеній ноті. Натискаємо а, та бачимо, що нода. Стало, вона займає менший розмір. Таким чином, якщо ви не використовуєте якісь елементи, або взагалі нічого цього матеріалу не використовуєте, вам буде зручніше користуватись, якщо ми приберемо цей перелік. Ну і навпаки, якщо ви натиснете ще раз, то ви Відкрити цей перелік, щоб він був відображений. Далі у нас є декілька варіантів відображення, що регулюють відображення матеріалів. Show Shaded Material in Viewport. Тобто, якщо ця кнопка не активна, а у нас цей матеріал взагалі не буде. Відображатись у видовому екрані. А вже ж він буде виводитись на візуалізації. Але для того, наприклад, щоб розвантажити систему під час моделювання, ви маєте змогу відключити відображення цього матеріалу на видовому екрані. А ви бачите, що там є перелік. Перемикач, тобто show-realistic Material та show Shaded Material. перемикач. Два варіанти відображення. А далі ми вже знаємо, що при подвійному клаценні на мініатюрі відображення матеріалу можливо. чи Текстурної чи процедурної карти збільшити розмір цього, цього віконця. Якщо ми будемо користуватися під час налаштувань, налаштовувати прозорі матеріали або матеріали, які відбивають проміні, ми маємо змогу встановити Show background and Preview. Таким чином, на задньому плані у вас буде висвітлена ось така шахматка. Тобто, якщо ви будете налаштовувати прозорі матеріали, нам потрібно бачити, чи, яким чином цей а, матеріал а, буде пропускати або не пропускати крізь себе прозорість. Ну, чи взагалі там ця прозорість, вона існує чи ні. А, отже, а, Чи існує якісь відбиття а, транспаренція навпаки. Ось таким чином ступінь. А, тобто, чи ми бачимо ч, крізь прозорий матеріал фон об'єкти, що розташовано за ним, за цим прозорим, прозорим матеріалом. А, і щоб бачити, яким чином а, це буде відображено, ви маєте змогу встановити на задній план а, ось таку шахматку. Бо взагалі це без цієї шахматки не бачно. Ну і також ви маєте змогу налаштовувати параметр а, «Roughness» глянці, яким чином цей матеріал чи буде, він прозорий, а, та ступінь його прозорості маєте змогу обирати від матового до глянцевого складу. А, далі а, у нас, я це відмикну, є можливість обраття матеріалів за каналами. Це кнопка Material ID channel. І, можливо, обрати ось із перелику деякі канали для браття. Ну, взагалі, ми не розробляли нічого. Тому зараз я це не демонструю. А, і можливість аранжувати е ваші матеріали. Тобто, у нас є якийсь безлад на екрані, ми бажаємо його якимось чином, наприклад, вирівняти. Є можливість вирівняти елементи за горизонталлю е та за вертикаллю, щоб вони, е вони не накладалися е під час праці, наприклад, одне на інше. Можна це виділити і, наприклад, за горизонталью їх вирівняти. Це дуже корисний інструментарій, який нам допомагає налаштовувати наші з вами матеріали. А далі у нас з вами є можливість користуватись. Layout Children, тобто вирівняти вирівнювати а, дочірні ноди у а, обраному матеріалі. Тобто, можливо, у вас а, якась дивна структура, яка у нас якимось чином заплуталась, ми вже не розуміємо. Суті, можливо, натиснути а, на кнопку вирівняти. Якщо у вас обран матеріал, і вони у нас розгортаються у лінію для того, щоб вам простіше було орієнтуватись. А далі є дві кнопки, які мають змогу впорядкувати інтерфейс, тобто кнопка, що відображає бібліотеку матеріалів та карт. А, можливо, її вмикати та вимикати. Та кнопка, що містить е, панель налаштувань, так званий е, редактор параметрів. Вмикаємо та вимикаємо. Ну, ось ви бачите, що він не дуже гарно працює, не запам'ятовує свою позицію, нам його витягати. Приходиться для того, щоб властивості були а, застосовані, а, властивості були бачені. Далі у нас існує а, остання кнопка, яка має назву Select by Material. Тобто а, нам, ми маємо змогу виділити об'єкти у сцені, а, до яких цей матеріал застосований. Наприклад, у нас Нашої сцени є а, якісь елементи, що використовують, а, наприклад, деревину. А, що використовують деревину? А, і ми бажаємо ці об'єкти виділити. Натискаємо на цю кнопку, і у нас а, відкривається панель. Обраття об'єктів, де усі ці об'єкти вже видалені, до якого був застосовано наш матеріал. Ну, нам є можливість обрати, якщо ви задавали імена коректні, або натиснути взагалі кнопку обраття, якщо ви згодні з цим вибором. Ми побачимо у сцені усі, усі, усі об'єкти, до, до яких було застосовано. Цей матеріал, ну, взагалі-то, це матеріал деревини. Отже, ми з вами розглянули інструментальну панель. Крім інструментальної панелі, у нас ще існує декілька можливостей користування. Наприклад, у нас з вами є головне меню, яке дублює здебільшого. Усі а, фу функції, якщо ми розглянули. функції праці з матеріалами. обрати матеріал з об'єкту. Тобто, це перше, перший інструмент, а, другий інструмент pick Material from а, Object. Get from Selected. Отримати а, з виділеного. Get all seen Materials. Тобто обрати та. Продемонструвати всі матеріали, що наявні у сцені. Я видалю, видалю а, усі елементи та натисну Get All Materials. Ось таким чином. Ну, я, наприклад, це за горизонталь встановлю. Ви бачите, усі матеріали, які є у нашої сцені, були а, додані. Далі, Highlight хайлайтес є кнопка. А, є Кнопка, тобто команда а, навпаки, надати до сцени матеріал і покласти до сцени матеріал. Тобто, це ось ці команди, які пробачте інструменти, які ви бачили на панелі інструментів. А, під час праці у нас а, є можливість видаляти, а, очищати прев'ю. Ось тут дві кнопки, яка регулює прев'ю. За умовченням у нас працює прев'ю в реальному часі. А, і якщо буде буд, ну, наприклад, змінювати кольори нашого чекера у реальному часі. М -м -м. А Base, Color, Color, Color... А, я зрозумів, тому що у нас використовується не Color, а, мапа кольорова. Так, у нас а, ось тут, а, якщо ми застосовуємо цю мапу, щось воно не працює в мене. Транспаренсі. Фізичний матеріал щось не відображає. Можливо, там було якесь налаштування. Ось, я не марнував час, щоб не дивитись, що я там зробив, що, що він, він в мене так працює. А отже, якщо у вас за умовченням налаштовано оновлення, а воно налаштоване. А ось, Якщо у вас оновлення вимкнено, ви бачите ось тут ось така позначка у панелі. І під час змінення кольорів у вас тут нічого не буде відбуватись. Це потрібно, щоб розвантажити систему. Якщо у вас багато матеріалів і всі вони в реальному часі прораховують свої попередні огляди. Це може дуже багато часу займати. Отже, є можливість уручну оновлювати це вікно. Команда продубльована на матеріалі. Апдейт Preview ви натискаєте. Наприклад, ще раз змінимо цей колір на якийсь інший. Апдейт Preview. Або ця команда ось вона. Апдейт Preview. Автоапдейт це стандартна функція за умовченням. Цей прапорець на матеріалі встановлена, в реальному часі він відображає матеріал. Отже, ці налаштування вони дублюються налаштуванням у контекстного меню. Далі, абоття тобто інструмент Selection Tool і команди обрати усі, зняти. Видалення, інвертувати видалення, обрати підчені елементи або дочірні елементи, вимкнути видалення з дочірних і обрати так зване дерево. Select 3, ось перелік. Далі перелік Відображення. У відображенні є кнопка Height and Usit Ну, Був потрібен обраний матеріал, до якого це можливо застосувати. Це можливо застосовувати до матеріалів. А, ви бачите автовідкриття ноц-лотів. Що це таке? Ну, наприклад, ми вимкнули на використовуємо матеріали і під час додаття елементу у нас відкривається ось цей перелік. А, дуже цікаво подивитись, що буде, якщо ми приберемо це. Ну, теж воно працює <кхем> так. А... Автовідкриття. Так, якщо у нас це автовідкриття, вимкнено за умовченням під час створення нового матеріалу, у нас додається а, матеріал у стисненої форми. Якщо ви багато матеріалів додаєте за якихось обставин, можливо вимка, вимикати цю кнопку і. Під час створення додаття нового матеріалу до вьюпорта він буде у стисненої формі. А отже, ви тут бачите інструменти панорамування, інструменти масштабування інформації на екрані. А, можливо, вмикати та вимикати мережу на задньому плані або сітку, вимикати-вимикати важливості. Щоб ви бачили полоси прокрутки скрилбари, мабуть, це теж важливо. Далі, в Optionсах, у нас є додаткове налаштування, яким чином будуть виглядати ці налаштування, що буде обиратись під час обраття мишкою, чи будуть відображатись додаткові параметри чи ні. А та таке інше. У нас є можливість рухати наші дочірні елементи та глобальний рендеринг. У тулсах є можливості вмикати, від, відмикати три елементи: бібліотеку, налаштування та навігатор. Тобто, можливо, прибрати взагалі усі ці елементи. Бачили, там є гарячі клавіші. Кнопка О P, п це саме у нас налаштування, та кнопка N це навігатор. Та якісь утиліти, які дозволяють використовувати деякі елементи, тобто очистити мультиматеріал, зробити інстанс або дублікат, імпортувати physical-based матеріали та таке інше. А отже, ми оглянули більшість а, налаштувань. Є а, у нижньому лівому куті кнопка а, пошуку, якщо матеріали якимось а, чином називали а, зі смислом. А, та далі а, ви вже бачили, що у кожного Елементу є контекстне меню, яке здебільшого вже а вже ж дублює ці налаштування, надати матеріал до видалених елементів, змінити тип матеріалу, обрати з бібліотеки, наприклад, не фізичний матеріал, а, а матеріал а, реалістичний фізичний PBR, Physical based rendering, так званий або фізично реалістичні матеріали. А, у нас а, є можливість змінити назву нашого матеріалу, але вже ж в налаштуваннях це можливо а, і без цієї команди робити. Open preview window, якщо ви налаштовуєте складний матеріал, можливо, збільшити вікно попереднього огляду, щоб ви налаштовували матеріал не на об'єкті. у Візуалізації. А на ось цьому а, більш якісному зображенні це а вже ж буде ресурси комп'ютера ваше а, витрачати. А, є можливість, а, ну, апдейт-прев'ю і автоапдейт-прев'ю ми вже розглянули. Тобто автоновлення вмикнено та уручну. А, Тип об'єкту, що відображається у вік вікни попереднього перегляду, за умовченням це сфера, але можливо використовувати в якості об'єкта попереднього перегляду ще циліндр. А та бокс, якщо ви, наприклад, налаштовуєте ваші матеріали до якихось стін або квадратних елементів. Далі кнопка, що вмикає. Задню шахматку, якщо ви налаштовуєте прозорий матеріал. Ну, це та ж кнопка, яка згори існує. А беклайт задня частина відображається. UV-тайлінг і масштаб відображення цього тайлінгу. Ну, ми взагалі будемо використовувати 100% масштаб. Далі кнопка. що Відображає ну за цей прапарець у всіх матеріалах вже активован, відображає матеріал у активному вікні. Ну Це перемикачі ось тут на сцені. Дві функції: відображення реалістичного матеріалу або шайвіт-матеріалу. Якщо використовувалися ідентифікатори каналів, якщо канали використовували при Розробки матеріалів на об'єкті, то можливо обрати відповідний матеріал. Далі, що ми маємо змогу? Обирати? Кнопка обраття дочерніх елементів відмикання та вмикання дерева або обирання об'єктів у сцені, до яких матеріал додано. Впорядкування. А та скриття дочерніх елементів. Якщо у вас дуже складна конструкція, можливо натиснути скриття, але вам потрібно буде не забувати, що там щось є. Ось тут ви бачите елемент буде підсвічений, який у нас з вами є. Так, додаткові параметри. Так, що у нас ще є? Скрити невикористані порти, усі порти, усі додаткові параметри, і, можливо, ось таку кількість елементів відображати чи не відображати. Ну, якісь прибрати, якісь навпаки демонструвати. Ось таким чином буде виглядати усі а, параметри з додатковими елементами, а вже ж а, а, це використовується не під час кожної візуалізації. Редактор кривих, а, та а, Редактор доплетів, тобто це налаштування анімацій та таке інше. Ми будемо, якщо це потрібно, розглядати більш детальніше це далі. Отже, ми переглянули, що можливо робити, окрім одної річі. Якщо ви будете займатися складним текстуруванням, у вас цих елементів буде дуже багато. Їх потрібно буде якимось чином впорядковувати. І якщо все буде на одному холсті розповсюджено, буде складніше орієнтуватись, ми маємо змогу надавати декілька ось таких елементів та працювати. Відповідно з цими елементами. Надавати їм а, окремих якихось назв, наприклад, у нас буде а, тут праця з деревиною. А ви маєте змогу назвати деревина. Тут у нас якась праця нехай буде з металами. Тут праця з оточенням, наприклад. І таким чином під час налаштування оточення, якщо воно у нас взагалі існує, у нас воно все не існує. Тобто, це з інстансом додана система. Денного світла, ось воно, ось його налаштування. Можливо, там HDRI-карта буде, можливо, ще щось, можливо, якісь джерела випромінення, випромінення будете налаштовувати, Отже, можливо, все це розташувати тут і налаштовувати. Тут, наприклад, у нас декілька типів деревини буде використовуватись у сцені. І ви маєте змогу налаштовувати цю деревину, вона в нас може бути, наприклад, складної або, взагалі, різноманітного кольору. Тобто у нас є карти для кольорової корекції, ось ми, наприклад, якимось чином змінюємо цей колір. Щоб вихідний вигляд нашого, нашої деревини мав якийсь інакший колір. Так, я встановив кудись не туди. Колір це у нас базовий. Ось. Тобто там деревина має один якийсь колір. Тут ми змінили кольорову корекції на якийсь, на якийсь інакший колір, та зробили трохи його світли, світлішим, наприклад. Щось там поналаштовували, отримували трохи інакший варіант. Ось. А, ну, а тут третій варіант. А, ну Майже ми розповіли усе, ну, є можливість натискати на кнопку закриття, ну, це вам і так відомо. Отже, огляд праці у редакторі матеріалів ми припинимо.